Протяжність державного кордону з Румунією в Закарпатській області найбільше – 204 кілометри. Здійснити оформлення вантажів, транспортних засобів у громадян є можливість в трьох пунктах пропуску з цією суміжною стороною. Ще три наразі не працюють. Контрольно-пропускних пунктів на кордоні з румунами може побільшати новий Біла Церква України Сігету Мармацея і Румунія. Стане сьомим за загальною кількістю і четвертим діючим, якщо відповідний проект реалізують, адже мова про нього йде вже з десяток років. У нас діють декілька тільки пунктів пропуску. Безперечно, що сьогодні ми дуже зацікавлені, обласна державна адміністрація, мешканці Закарпаття, а врешті вся Україна, українці, щоб був сучасний пункт пропуску в Закарпатській області з Румунією. Тому ми з свого боку все зробимо, щоб цей пункт пропуску був. На сьогоднішній день у нас є діюча угода. За відомостями ДФС у нас чітко є визначено, що угода є з 2003 року, але вона була пункт пропуску пішохідний. Тобто в проєкті даної угоди, яку буде пропонуватися зараз МЗС для реалізації на території України і Румунії, то буде обмін нотами щодо вантажного пункту пропуску і пасажирського, автомобільного, в тому числі і автобусний. Поки що питання пішохідного не обговорюється в зв'язку з тим, що за 10 кілометрів знаходиться пункт пропуску Солотвина. На міжнародній експертній зустрічі, що проходила в Тячицькому Солотвині, йшлося про відкриття на українсько-румунському кордоні нового пункту пропуску. Говорили про передумови створення та ініціативи щодо відкриття КПП. Йшлося про загальну концепцію та презентацію проекту будівництва спільного об'єкту та конкретні кроки до втілення його в життя, в тому числі і про оцінку впливу на навколишнє середовище та результати гідрологічних вишукувань тощо. Ініціатори зустрічі – Міністерство інфраструктури України та Міністерство закордонних справ. Питання будівництва нового контрольно-пропускного пункту між Україною та Румунією обговорювалося дуже давно, понад десятиліття, і досі ніяк не вирішиться. Ми зі свого боку зацікавлені в реалізації цього проекту, адже румуни часто навідуються сюди до родичів і навпаки. Крім того, новий КПП дозволить їздити вантажівкам у нашу область, що теж для нас важливо, тому міст ми збудуємо, а це найбільші затрати проекту. Наразі очікуємо на згоду міністерств обох країн. Фінансування пункту пропуску, а основне це міст через річку Тиса, це буде фінансуватися румунською стороною. Нам залишається тільки невеликі кошти вкласти в відкриття нового пункту пропуску, це інфраструктуру з нашої сторони. Це дорога 1 кілометр і прикордонну та митну службу. Україна будує під'їзну дорогу та безпосередньо КПП в себе на території, все решта за румунами. Департамент інфраструктури Закарпатської ОДА забезпечує по програмі розбудови прикордонної інфраструктури фінансування розробки проекту, а розробляє проект обміну нотами між Україною і Румунією для відкриття нового міжнародного пункту пропуску управління транскордонного співробітництва. Гальмує процес це те, що на території Румунії було запроєктовано спільний пункт пропуску. Тобто Україна пропозицію дала, що має бути спільний пункт пропуску, а так як Україна, Румунія не є членом Шенгенської зони, то вони не можуть відповідно розмістити наших прикордонників і митників на території Румунії. Тобто повинні бути два окремі пункти пропуску. На території України має здійснюватися свій контроль, на території Румунії – свій. Якраз таку проектну пропозицію, в свою чергу, Румунія й подавала першочергово, наразі українська сторона її прийняла. Я дуже задоволений цією зустрічю. І якби така зустріч пройшла 5 років назад, то на мою думку, вже пункт пропуску стояв, вже був побудований. Але, як кажуть, нас краще пізно, чим ніколи. Тому ми сьогодні досягли принципової згоди до того, що вже пора приступати до роботи експерта. Справа в тому, що угоди розроблялися в 2014 році, і на сьогоднішній день вона вже є дещо застарілою, і десь треба її внести деякі зміни до цієї угоди. Крім цього, я був безпосередньо на місці будівництва пункту пропуску. І хочу сказати, що там більше буде складнощів не самим пунктом пропуску, а більше з будівництвом дороги. Тому що там є не лісополоса, а хащі, які потрібно буде, по яким потрібно буде покласти дорогу і в яких треба буде розбудувати цей пункт пропуску. Щодо термінів здачі об'єкту в експлуатацію, то з моменту старту робіт за рік мають впоратись, принаймні так обіцяють зацікавлені сторони. Однак про це, які саме витрати понесе Україна, ще говорити зарано. Стосовно бюджетів говорити зарано, оскільки зараз відбувається тільки підготовка документації, на підставі якої можна розробляти проект цього пункту пропуску. Згідно законодавства, митниця і ДФС має обов'язок здійснювати утримання пунктів пропуску і розбудову митного кордону в автомобільних пунктах пропуску.
пункти пропуску для автомобільного, залізничного і водного сполучення, це займається відомство Міністерства інфраструктури. Я не можу сказати про вартість, тому що ще немає у нас ПКД, проєктно-кошторисної документації на розвиток інфраструктури. Ми над цим тільки працювати розпочали. Ну, це по відношенню до румунської сторони, це мізер, тому що основне фінансування – це достатньо велике фінансування, це десятки мільйонів євро щодо будівництва мосту. Це сучасніший міст буде будуватися через річку Тиса. Наразі мета зустрічі – виробити узгоджену сторонами позицію щодо об'єкту на лінії кордону та опрацювати проєктну пропозицію будівництва мосту через Тису, який є невід'ємною складовою в реалізації задуманого. Прокоментував проєкт і заступник міністра інфраструктури України з питань євроінтеграції Віктор Довган, який теж прибув на зустріч. Це ініціатива Закарпатської облдержадміністрації. Тут надзвичайно їм велика подяка, що вони виступають двигуном цього процесу. Я вважаю, що по силу і службі автомобільних доріг Закарпатської області, і ДФС, і Державній прикордонній службі в Закарпатській області зробити пункт пропуску, під'їзну дорогу довжиною 1 кілометр, щоб Україна отримала нове нормальне сполучення, не дерев'яне, а вже з новітніх якихось цементно-бетонних матеріалів між Україною та Румунією. Отож, Віктор Довган каже, що Україна тільки в виграші від реалізації цього проекту, далі пряма мова. Зараз ми знаходимося на пункті пропуску Солотвино, де діє цей міст більше, там, напевно, скільки 100 років, напевно, та дерев'яний. Він же зараз пішохідний і для перетину автомобільного транспорту вагою до 3,5 тонн. Відповідно, фури вони йдуть через інші пункти пропуску, їх завантажуючи, безперечно, будівництво нового моста дасть можливість розвантажити дороги, збільшити пропускну здатність через Закарпатську область. Тобто це завжди добре для транзиту, для міжнародних перевезень. А перевезення – це річ, яка допомагає торгівлі взаємній, як нашому експорту, так і імпорту. Це робочі місця, це економіка. Загалом ми завжди кажемо Міністерству інфраструктури, одне євро вкладено в дороги дає 3 євро в економіці.